Олександра Комарницького привезли до Хмельницького міськрайонного суду під конвоєм. За клопотанням слідчого вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Резонансна подія зібрала журналістів. Проте прокурор просить слухати справу у закритому режимі, мотивуючи, що всі фігуранти досі не встановлені. У результаті запобіжний захід Олександру Комарницькому обирають за закритими дверима. Одразу після Олександра до суду заводять його брата Максима. У результаті обидвох відправляють під домашній арешт. Це означає, що з 20 до 7 години хлопці мають перебувати в дома, не можуть виїжджати за межі міста, зобов'язані здати свої закордонні паспорти, а також вчасно з'являтися на допити слідчих. І ще двох фігурантів нічних розбірок, які у гральному закладі застосували вогнепальну зброю, суд вирішив таки ув'язнити. Сергія Гуменного і Андрія Гринькевича триматимуть під вартою до кінця року. Анна Михайловська, Сергій Захаров для інформаційного випуску.